Дзюдо будуть викладати у школах. Все це за новою навчальною програмою з фізичної культури – модуль «Дзюдо». Сьогодні у Дніпрі презентували посібник – методика викладання дзюдо в закладах середньої освіти. Тепер за бажанням опановувати ази цього східного бойового мистецтва діти зможуть з перших класів. Авторами методички стали провідні тренери з дзюдо та, зокрема, віце-президент Федерації дзюдо України Михайло Кошляк. Серед багатьох видів спорту молодь в Україні все частіше обирає дзюдо. Зараз в Україні цим східним єдиноборством займаються понад 30 тисяч людей. І 2/3 з них – це діти та юнаки. Залюбки пояснюють, чому обирають саме цей вид спорту. Це найбільш, якщо так можна сказати, благородний і менее травмоопасный, в отличие, например, от бокса. У меня друзья занимались, одноклассники, им нравилось. Мені теж чогось такого, скажімо так, інтересного захотілося. Тепер опанувати ази цього бойового мистецтва можна не тільки у спортивних закладах, а навіть у звичайній школі. Для вчителів фізкультури розробили та випустили посібник. Там методичні рекомендації щодо викладання дзюдо у закладах середньої освіти. До створення методички залучили і освітян, і провідних тренерів. У результаті вийшов посібник з теоретичними та практичними рекомендаціями. Все це блоками розставлено, і вже для того, щоб педагог, для того, щоб тренер, преподаватель могли, обладати своїми знаннями і мати цю інформацію, составляти такі собі учебні програми. Один з авторів посібника – заслужений тренер України Сергій Дуброва. Каже, колись сам був учителем фізкультури і викладав дзюдо для учнів перших-третіх класів. Тепер працює з провідними спортсменами і залюбки ділиться досвідом з колегами. Серед авторів методичного видання і віце-президент Федерації дзюдо України Михайло Кошляк. Ця програма готувалася давно, не один год. Ми вважаємо, що, в першу чергу, здоров'я нації важливіше всього. Діти – наше будущее. Це перше. Друге, що для дітей це буде цікаво. У федерації, кажуть, зараз на Дніпропетровщині ази цього східного єдиноборства опановують понад 3 тисячі дітей. І за рівнем популярності серед молоді дзюдо може зрівнятися лише з футболом. Тепер займатися улюбленим спортом усі охочі зможуть навіть на уроках фізкультури. Збірник поміщує грифовані Міністерством освіти. Три програми, які я вже назвала, це дзюдо в 5-9 класах, 10-11 рівень стандарту, 10-11 профільний рівень. Також містить програму, навчальну програму гуртка, факультативу за вибором, курсу дзюдо з 1 по 11 клас. Методику викладання дзюдо в закладах загальної середньої освіти автори презентували керівникам навчальних закладів, вчителям фізкультури з різних міст країни та фахівцям обласного департаменту освіти. Раніше подібні посібники були лише для спортивних шкіл, тепер для загальноосвітніх. Під час презентації автори роздавали автографи та обіцяли свою підтримку усім, хто викладатиме дзюдо у школах. Юлія Демченко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».